Віталій Портніков, український публіцист, письменник, журналіст. Зеленський має відчути себе Путіним, а Путін має відчути себе Зеленським. Якщо Росія не зупиняється, для неї є сенс в війні. Кожен день цієї війни – день виснаження України. Це війна на виснаження ворога. Війна може продовжуватися наступні 10 років, як вона перед цим 10 років продовжувалася. Всі ці пошуки кінця війни, вони абсолютно безплідні. Я весь час переконую українців, що вони мають навчитися жити у війні, яка не закінчується. Як в Лівані люди живуть, вони знають, що війна продовжується. Якщо ніхто не чекає вашої капітуляції, а вас хочуть знищити, ніхто не збирається з вами підписувати якусь мирну угоду. Приблизно в березні 2022 року. Тоді ви могли капітулювати і опинитися в державі Януковича і Медведчука. Тут же не Москва. Вона взагалі може потерпіти стільки, скільки буде потрібно для того, щоб захопити інші території. Або ми вважаємо, що НАТО дієздатне, і тоді не лякаємо наших сусідів нападом Росії, або ми вважаємо, що НАТО не дієздатне, але тоді не морочимо нашим сусідам голову з нашої євроатлантичної інтеграції. Вони займаються чеченізацією української війни. От всі ці вибухи, які ви бачите, це дорога в цей бік. Пане Віталію, вітаю вас на Львівщині. Дуже раді бачити. Дякую, що відгукнулися прийти поспілкуватися. У нас традиційно інтерв'ю розпочинається з такого короткого бліцу. Короткі запитання і максимально, якщо можна, короткі відповіді. Гаразд? Угу. Трамп, на вашу думку, зараз прихильний для України чи ні? Я не думаю, що щось змінилося. Чи можливі перемовини у 2025 році? Перемовини про перемир'я можливі в будь-який момент. Зміна президента в США. Чи може бути це катастрофою для України? Я не думаю, що після того, як ми вже 2,5 роки живемо в стані Великої війни, щось має бути катастрофою для України. Замороження війни в Україні. Це можливий варіант? Звичайно. Український воїн для вас це хто? Це герой, який гарантує існування української держави. Всі люблять говорити про етапи, на якому етапі війна в Україні. Не початково. Добре, розпочинаємо. Свіжа інформація. З 1 жовтня по 31 грудня Путін наказав мобілізувати 133 тисячі осіб. Що це означатиме? Нічого не означає. Це звичайний указ президента Російської Федерації про мобілізацію громадян Російської Федерації, які призиваються на строкову службу. Це нічого не означає, це відбувається кожного разу за конкретним розкладом. Якщо говорити, аналізувати бюджет Росії на Міноборони, видатки, він збільшився доволі так суттєво, 16,5 мільярдів. Путін на 2025 рік ставить цю ставку, щоб війну в Україні завершити, чи вона може піти ще в більшу ескалацію, на вашу думку? У мене немає інформації про те, який рік закінчення війни на кремлівському календарі. Мені абсолютно очевидно, що президент Російської Федерації ставить перед собою задачу виконати ці цілі, які він поставив перед собою, коли розпочинав війну з України. Тобто це ліквідація української державності, входження України до сфери впливу Росії, до союзної держави або взагалі інтеграції українських земель до складу Російської Федерації. Коли він вважає це відбудеться, мені невідомо. Звичайно, він хотів би, щоб це відбулося у 2022 році, але, як ми бачимо, плани виявилися абсолютно марними. Зараз Путін налаштований на довгу війну. Мені немає можливості сказати, коли ця війна закінчиться, ані за путінським планом, ані реально. І як? Третій рік війни вже майже великої скоро буде. Наскільки Росія змінила, на вашу думку, тактику і окупація на тимчасово окупованих територіях, які відбуваються, наскільки от Росія змінила підхід? Підхід до чого? Підхід до ведення війни, до ведення того, що всередині країни вони мобілізовують власний ресурс. Мені здається, що підхід був змінений ще у квітні-травні 2022 року. Це війна на виснаження, вона тривала. Стільки, скільки вони можуть витратити ресурсу на цю війну, стільки вони будуть витрачати. Ми зараз, на вашу думку, наскільки про Україну на повістці дня готові говорити в Європі, в Сполучених Штатах і підтримувати нашу державу в цій довгій війні? Я думаю, що готові. Західні країни давно вже розуміють, що мова йде про довгу війну між Росією і Україною. Питання в тому, який ресурс вони готові на цю війну виділяти з точки зору економіки, з точки зору зброї. Але ми бачимо, як перебудовується військово-промисловий комплекс європейських країн і Сполучених Штатів, як виділяються гроші Україні. Захід теж розуміє, що мова йде про довготерміновий конфлікт. Якщо зараз дивитися, останній візит до Сполучених Штатів Америки президента України, знову ж таки, український президент попав в невимушений скандал, поїхавши на оборонний завод в Пенсільванії. Якісь для нас ризики можуть нести ось ці скандали на майбутнє?
Мені на здається, що майбутню президент підтримку? України вже пояснив цю ситуацію, я не буду повторюватися. Коли будь-який політик потрапляє в Сполучені Штати в час передвиборчої кампанії, він, звичайно, мав би утримуватися від якихось різких кроків і прораховувати наслідки тих чи інших своїх дій. Але я вважаю, що тут звинувачувати потрібно не стільки президента України, його команду, а скільки саму ситуацію, в якій опиняється такий політик під час передвиборчих перегонів. Коли кожна сторона намагається використати будь-яку подію для того, щоб отримати додаткові бали. Як ви розумієте, і республіканців, і демократів сьогодні турбує перемога на виборах, а не Україна. А щодо ризиків майбутнього, слухайте, давайте почекаємо, по-перше, результатів президентських виборів. По-друге, як виглядатиме Конгрес після цих виборів. По-третє, як буде нова адміністрація Камали Гарріс або Дональда Трампа ставитися до головних проблем. Це все тема не найближчих місяців. Якщо згадувати колись Обама, коли був президентом, то дуже нейтральна політика щодо України, щодо підтримки України була. Це не так. Коли Обама був президентом, він реагував на ті ризики, рівень, який був на момент його знаходження на посаді президента Сполучених Штатів. Тоді була ситуація, яка в Америці сприймалася як територіальний конфлікт. Відповідно, Сполучені Штати вважали, що вони своїми санкціями можуть попередити наступні дії Росії, утримати її від наступних агресивних дій. Я не кажу, що це була правильна позиція, але вона не була нейтральною. Не треба вигадувати. Барак Обама запровадив санкції проти Росії, він засудив анексію Криму, він засудив вторгнення Росії на український материк. Просто ми вважаємо, що його санкційна політика була недостатньою. Але на той момент західні політики вважали, що гостра конфронтація з Росією може призвести до більш агресивних дій Росії проти України, яка на цей момент була до цих дій абсолютно не готова. Якщо ви пам'ятаєте, у нас на 2014 рік держава була просто розвалена Януковичем. І вони це теж розуміли не гірше за нас. А може і краще. Тоді, власне, вважаєте, щось стримало? Американські санкції стримали більший наступ Росії на сході держави? У 2014 році, думаю, що до певної міри спільні дії Заходу дійсно отримали Росії від якихось більш серйозних дій, тому що вони усвідомили, що це приведе до більшої конфронтації з Заходом, і вони, очевидно, до цієї конфронтації також були не готові. Вони готувалися. Обидві сторони готувалися, і Україна мала готуватися. Інша справа, що ми перестали готуватися, але це вже наша новітня історія. Пане Віталій, якщо згадувати 2014 рік, Україна тоді, мені здається, чудом відстояла кордони, тому що армія була в розібраному стані, боєприпасів не було, але локалізувати війну вдалося в двох областях. Це, як вважаєте, це завдяки чому відбулося? Міжнародним партнерам чи все ж таки правильній внутрішній політиці? Я думаю, що це відбулося завдяки різним обставинам. Перше було те, що Росія тоді збиралася окуповувати українські регіони за допомогою диверсії, а не втручання регулярної армії. Ідея про те, що регулярна російська армія має бути на території України, вона з'явилася тільки в часи Іловайська, скажімо, не відразу. А тоді вже була українська армія, так чи інакше було ясно, що це доведеться досить серйозним коштом робити. Друге, те, що Росія не очікувала тому, що на її диверсійну політику може бути відповідь українського суспільства у вигляді добровольчих батальйонів тощо. Це теж дуже важливий момент, який для Росії був несподіваний. Третій момент, що були зірвані ось ці спроби внутрішньої дестабілізації в таких регіонах, як, скажімо, Харківщина чи Одещина. Всі ці моменти разом із реакцією західного співтовариства переконали Володимира Путіна, що треба йти іншим шляхом. Шляхом пошуку можливостей для політичного реваншу. І за великим рахунком 2014-2019 роки були не тільки шляхом підготовки до війни, але й шляхом пошуку для політичного реваншу. Тобто Росія вирішила діяти так, як вона діяла у період 2004-2010 років. Тобто, якщо б у 2019 році на виборах виграла б повністю людина, яка б була, скажімо, близька поглядами до Російської Федерації, великої війни могло би не почати. Звичайно, її би не було. Більше того, я думаю, що Володимир Путін не думав про велику війну і після перемоги Володимира Зеленського. Він просто вважав, що Володимир Зеленський – це саме та людина, яка сприймалася в Москві як людина реваншу, яка капітулює перед Росією. А 73% прихильників Зеленського сприймалися як суспільство готове до такої капітуляції. Це була просто помилкова оцінка. Однак, як ви розумієте, 2014-2019 рік – це роки, коли Росія послідовно займалася дискредитацією тих сил, які прийшли до влади після Другого Майдану, дискредитацію націонал-демократичних сил, дискредитацію самої ідеї національно-державницької. Їй це вдалося. 2019 рік показав повний тріумф цієї дискредитації, але не привів до влади сили, готові до капітуляції.
Тому що змінилася сама політична палітра в світі. Росія це недооцінила. Перемога популістських сил, а Володимир Зеленський – це символ такої перемоги популізму, це не означає перемога капітулянських сил. Ось що важливо. Людина, яка знаходиться на чолі такого популістського підйому, вона дуже хоче подобатися своєму виборцеві в кожній його категорії, а таким чином вона позбавлена можливості діяти всупереч суспільним настроям. Тобто Путін там прорахувався? Звичайно, дуже сильно. Не тільки Путін, багато людей прорахувалися, в тому числі і в Україні. Медведчук прорахувався, Коломойський прорахувався, багато людей прорахувалися, які вже збиралися отримувати дивіденди від підсумків виборів 2019 року. Але і український народ прорахувався, тому що в 2019 році він голосував за домовленості з Путіним за те, щоб закінчилася війна, а в результаті отримав велику війну без будь-якої перспективи її закінчення. Ви вважаєте, що наше суспільство все ж таки саме і привело до цієї великої війни? До цієї великої війни привела Росія, не наше суспільство. Але наше суспільство сподівалося в 2019 році, що можна домовитися з цією Росією. Я вам нагадаю, що це було стрижнем передвиборчої програми Володимира Зеленського, що чинний президент України переконував своїх виборців, що він закінчив війну в своїй голові, що війна може закінчитися. Він і його соратники говорили, що війна продовжується не тому, що цього бажає Росія, а тому, що цього хоче українська влада, що якщо прибрати від влади тих, хто збагачується на війні, то можна її закінчити. До речі, зараз російська пропаганда такі самі закиди робить у бік Володимира Зеленського та його оточення, і багато українців це повторюють. Так що в цьому розумінні ми, звичайно, можемо чітко казати, що українське суспільство голосувало за нездійснену програму, і 2019 рік став роком відліку до Великої війни, безумовно. Пане Віталію, ви вважаєте, що ми не зріли досі суспільство, якщо ми ось такі речі сприймали як буквально історію, що завтра може завершитись війна, тому що буде зміна політичного керівництва? Не треба чекати від пострадянського суспільства, яке роками жило в комуністичному режимі, що воно буде зрілим за 30 років. Це абсолютно неможливо. Українському суспільству до зрілості ще довгі десятиріччя. Зараз, наскільки за цей час, на вашу думку, все ж таки ми змінилися як суспільство і стали більш далекоглядними і маємо, принаймні, систему побудови країни не на 2 тижні вперед. А ми цього не знаємо. Тому що суспільство знаходилося в стані воєнного шоку. Це, як знаєте, як такий серйозний удар, після якого ти просто перестаєш бути самим собою. Зараз потроху шок відходить, ми бачимо, що ми маємо справу з тим самим суспільством, що в 2019 році, здебільшого. Як змінилося українське суспільство, ми подивимося, коли закінчиться війна, якщо вона закінчиться найближчими роками, і коли відбудуться перші вибори. Але в мене немає оптимістичних прогнозів. Ви вважаєте, тут на вашому місці Павло Клімкін казав, що у 2025 році можуть відбутись перші перемовини, принаймні на гуманітарному рівні. Ви вважаєте, коли можливо цей час Х? Я розумію, що це лише думки, але чи є зараз підґрунтя до того, що це може відбутися в найближчому році? Якщо Росія буде зупинена у своєму наступі і не зможе далі завойовувати українські території, якщо українська інфраструктура вистоїть і наступна зима не призведе до різкого зменшення українців на суверенній території України, і якщо Росія буде серйозно втрачати ресурси на війну, не отримуючи нічого взамін, я бачу можливість проведення таких перемовин. Якщо Росія зможе наступати далі, руйнувати українську інфраструктуру далі, і при цьому буде витрачати гроші, які не загрожуватимуть своєю кількістю її економічній і соціальній стабільності, я не бачу ніякого підґрунтя для перемовин ані в 2025, ані в 2026, ані в 2027 році. Тому що я не бачу для Росії ніякої необхідності вести ці перемовини. Я завжди кажу українцям, чого ви сидите на своєму місці. Сядьте на місце Путіна і вирішіть, як Путін, коли ви хочете мати перемовини з ворогом. І тоді ви побачите, що з вами ніхто не хоче розмовляти. А коли ви сидите і ці перемовини намагаєтесь прогнозувати від своїх бажань, ви, звичайно, припускаєте помилки. Треба помінятися місцями. Завжди. Зеленський має відчути себе Путіним, а Путін має відчути себе Зеленським. І тоді стане ясно, як відбувається ситуація. Якщо вдасться провести такі перемовини, які приведуть до різкої дестабілізації ситуації в українському суспільстві, такі перемовини Росія може собі дозволити. Скажімо, капітуляція. Щоб люди вийшли на вулиці, щоб вони знищили власну владу. Ось такий підсумок переговорів теж Росія може влаштувати. Це абсолютно теж логічно. Я не думаю просто, що наша влада піде на такі перемовини, але я завжди нагадую про те, як виглядав Єреван через кілька хвилин після того, як президент Путін і Алієв і прем'єр-міністр Пашинян повідомили про свою спільну заяву про закінчення Другої Карабахської війни. Росія хотіла б, щоб таке було в Києві.
Така заява може бути підписана, якщо президент Зеленський її підпише. Але це питання до вас, готовий чи не готовий президент Зеленський до такого підпису. До мене. Ну от і все, значить тоді відповіли на своє питання. Всі напрямки, які вони ведуть, де найактивніше, там, подивимося, Вугледар, 2,5 роки б'ються за невелике містечко, втрачають десятки тисяч, там, напевно, своїх військовослужбовців за цей час. Звичайно, але вони не зупинилися. Ми з вами говоримо про зупинку. Якщо, а не про просування на кілька кілометрів, а про зупинку. А якщо Росія не зупиняється, для неї є сенс в війні. Тому що війна продовжується, люди мобілізуються, демографія змінюється, європейська, євроатлантична інтеграція України на паузі, інвестицій немає, країна деградує. Чому це не в інтересах Росії? Я не бачу приводу для того, щоб закінчувати воєнні дії з російської точки зору. Тому що російська ідея, що Україна має впасти. І поки продовжуються воєнні дії, кожен день цієї війни – це війна, день виснаження України. Це війна на виснаження ворога. І якщо ворог виснажується менше, ніж я, чому я не маю воювати? Тому я кажу, Теж виснажуються. звичайно, тому я вам ще раз скажу, що проблема в тому, коли настане момент, коли росіяни будуть вважати, що їхнє виснаження для них більш небезпечне, ніж наше. За рік, за півтора до цього вони можуть розпочати перемовини і призупинити війну. Але поки вони так не вважають, перемовин не буде. І це означає, що війна може продовжуватися наступні 10 років, як вона перед цим 10 років продовжувалася. І всі ці пошуки кінця війни, вони абсолютно безплідні. Я весь час переконую українців, що вони мають навчитися жити у війні, яка не закінчується. От як в Лівані люди живуть, вони знають, що війна продовжується. І вони не будують собі планів, що вона закінчиться. І тут потрібно перестати будувати. Але вона буде в різних фазах, більш агресивні, менш спокійні і так далі. Чи ви думаєте, отакий зараз стан, як цей, отак буде і ця війна тривати? Звичайно, в якийсь момент ця фаза закінчиться і перейде в іншу, але ми не знаємо коли. Скільки років потрібно, щоб Росія вичерпала свої можливості підтримувати цю війну у такій фазі. З контексту того, що Росія може підтримувати і підтримує, тому що є озброєння, є західні в них чіпи, є дуже багато різної техніки, яка постачається із Заходу, і, зокрема, з Китаю. Виглядає так, що це безкінечна історія, тому що Росія обходить санкції, Росія знаходить країни-прокладки, де може купувати, власне кажучи, різні запчастини, і це все використовувати на території нашої держави. Ну так і є. Як далі тоді? Західні партнери кажуть, санкції вводимо, американці кажуть, санкції вводимо, але вони настільки ефективні. Ну, а вони виявилися настільки ефективними, як ми думали, тому що виявилося, що існують дві економіки в світі. Захід цього до кінця не розумів. Мені здається, що це стало зрозуміло остаточно саме на російсько-українській війні. Хоча можна було б зрозуміти вже по Ірану, що якщо є можливість виживати за рахунок економії глобального півдня, так це буде відбуватися. Ну так воно і є. А в чому проблема? Наскільки нас вистачить? Тоді Це теж? в мене немає відповіді на це питання. Це тільки досвід покаже, наскільки. Це напишуть історики майбутнього, наскільки, не ми з вами. А який вихід? Якщо ніхто не чекає вашої капітуляції, а вас хочуть знищити, ніхто не збирається з вами підписувати якусь мирну угоду. Якщо йде війна на ваше виснаження і знищення як нації, то ви або опираєтесь і перемагаєте, або опираєтесь і зникаєте. Тому що всі ці питання, вони абсолютно беззмістовні. Я весь час, коли ми обговорюємо цю проблему, чую питання, а що ж нам тоді капітулювати? Та ніхто не чекає вашої капітуляції. Капітуляцію ви в момент вже проїхали. Цей потяг вже проїхав станцію капітуляції приблизно у березні 2022 року. Тоді ви могли капітулювати і опинитися в державі Януковича і Медведчука. Тепер ясно, що це нелояльне населення. Тепер ясно, що це країна, яка, якщо продовжує існувати, є загрозою для російських імперських інтересів. І питання тільки в одному. В який момент Росія опанує цю територію і вас знищить або вижене. Нелояльне населення їй не потрібно. Тому у вас вибір дуже простий, як я вже казав. Не воювати або капітулювати, або воювати, або зникнути. Вистачить у вас зусиль, значить, український народ залишиться на своїй землі і своїй державі. Не вистачить, значить, український народ потрапить до підручників історії як приклад героїчного опору тим, хто хотів його знищити. Так багато народів потрапляють з підручники історії і залишаються в археологічних музеях. Мені, як людині єврейського походження, погодьтеся, багато причин так казати, тому що коли я заходжу в археологічний музей, я бачу народи, які були сучасниками євреїв.
там, в часи Римської імперії, які героїчно боролися, як даки, а їх потім немає, це просто археологія. Але я вам раджу подумати про варіант виживання, як у євреїв виявилося. Чому треба обов'язково бути даками? Можна бути євреями і пережити своїх гнобителів. Сподіваюсь, що українцям вистачить нам сил насамперед, щоб пережити. Це дуже важливо. В контексті, якщо ми зараз дивимося підтримки тих, хто підтримує Росію, ми побачимо, що немає безпосередньо, може, прямої підтримки, але Китай в цій війні не засуджує активно Російську Федерацію. Точно то на ВПК рівні вони торгують доволі великі суми. Як Китай може вплинути, можливо, стати цією країною, яка дасть поштовх, тому що Путін сам заявляв, що він готовий сідати за стіл перемовин в майбутньому з Бразилією, Китаєм. Китай, де комуністична держава, яка абсолютно не зацікавлена в якомусь успіху демократичного світу. Перемога України і виживання буде успіхом демократичного світу. Це точно не в інтересах Китайської Народної Республіки, тому що це підважує її впливи. Так що Китай зацікавлений або у продовженні цієї війни, або у такому її закінченні, яке посилить позиції авторитарних режимів в всьому світі, в тому числі і Російської Федерації. Ніякої можливості вплинути на Китай в цій ситуації не існує в природі, тому що в Китаї такий режим. В Китаї керує комуністична партія. Я не розумію, чому ми це забуваємо. Коли президент України зустрічається з головою Китайської Народної Республіки, не зустрічається, розмовляє по телефону. Чи міністр закордонних справ розмовляє з міністром закордонних справ Китайської Народної Республіки, то він має пам'ятати, що він розмовляє з членом Політбюро Центрального комітету Комуністичної партії Китаю. В Україні комуністична партія заборонена. До речі, що в період правління Володимира Зеленського було ухвалено остаточне рішення. Ви вважаєте, що китайці про такі речі не пам'ятають? Ну, теж, мені здається, зрозуміло. Ми просто намагаємося зробити вигляд, що це не так, як маленькі діти. Ось Китай, ось є Америка, а є Китай. Китай, напевно, зацікавлений в мирі. Але це дитяче ставлення до політики. Це комуністичний режим, який користується ринковою економікою для посилення своєї влади і впливу. Все. І Росія з її антизахідним наративом для Китаю, звичайно, набагато ближча, ніж Україна, яка орієнтується на Сполучені Штати. Китаю взагалі нема чого тут ловити. Якщо Росія окупує Україну, то всі українські підприємства і так можуть стати частиною китайських інвестицій. Якщо Росії не вдасться встановити контроль над Україною, то Україна буде зоною впливу Заходу, Сполучених Штатів, тобто ворогів Китаю. Навіщо це Китаю потрібно? Наскільки Курська спецоперація для нас вона є вдалою, наскільки вона теж показала, що Росія має слабину, що можна зайти на територію Російської Федерації, купувати чималу територію, майже 2000 кілометрів квадратних, і вже 1,5 місяці Сили оборони там знаходяться. Що це показало для Путіна? Що в нього за 3 роки все ж таки ця велика машина військова не може захистити власну державу, і всі оці пропагандистські наративи, що велика Росія не може на свою землю запустити чужу армію. Ну, знову таки, мені здається, що головне, що відбулося під час Курської операції, це те, що ми показали політично цю слабкість російської воєнної машини. Але з російської пропагандистської точки зору треба пам'ятати, що війна на території Російської Федерації відбувається вже 2,5 роки. Курська область нічим не відрізняється від Донецької, Луганської, Херсонської, Запорізької областей, Криму. Це все конституційної точки зору території Російської Федерації. І для росіян визнати, що тільки зараз війна на території Росії, це значить відмовитися від власного пропагандистського наративу і від власного конституційного права. Те, що росіяни за 10 років не захистили свою територію від проникнення української армії, хоча 10 років іде конфлікт, це питання навіть не професіоналізму, а пихатості. Впевненості, що Україна ніколи так не зробить. От в чому важливо. Ми це теж треба розуміти. От чому загинув лідер Хезболи Хасан Насралла? Тому що він був впевнений, що Ізраїль його ніколи не ліквідує. Не тому, що він погано переховувався, а тому, що він вважав, що Ізраїль не піде на таке перетинання червоних ліній. А потім воно відбувається, і ти знаходишся в іншому світі, але наслідків того, що ти знаходишся в іншому світі, ти до кінця і сам не знаєш. Так і з Курською операцією. Ми перейшли через цю червону лінію. Росія абсолютно не думала, що взагалі так відбудеться, що українські війська можуть сконтролювати частину її території. Але і у нас могла бути абсолютно інша уявлення про те, що буде далі. Ми, скажімо, могли бути впевнені, що росіяни кинуть всі свої війська, щоб звільняти Суджу. Але Суджа не Москва. Вона взагалі може потерпіти стільки, скільки буде потрібно для того, щоб захопити інші території.
Тобто це не впливає на саму так звану спецоперацію. Росіяни там оголошують КТО так зване, і воно там може продовжуватися роками, як продовжувалося КТО на Північному Кавказі. Роками, ніхто на це не звертав увагу. Ось там КТО, а тут СВО, і так живемо. Так виглядає національна психологія росіян, і так виглядає їхня державна психологія. Я думаю, що кожна людина, яка вчилася в радянській школі, я не пам'ятаю, чи вчився там Володимир Зеленський, чи вже це була не радянська школа, але ви точно не вчилися. Вона це точно знає. Тому що так завжди описувалася вітчизняна війна 1812 року. Заманили Наполеона в Москву. Заманили, щоб знищити. Спалили Москву. Прекрасно, блискуча операція. Так, цим просякнута російське бачення історії, російська культура, коли б на то не Божья воля, не віддали б Москви. Тобто це Бог просто вирішив, не ми. Ну, Божя воля, віддали суджу, а потім заберемо. Головне, ви розумієте, у росіян є надмета виснажити противника. Все інше другорядне. Ми цього можемо не розуміти. Я вважаю, що в будь-якому разі Курська операція – це позитивний момент. Якщо вона не відтягує значні сили з інших ділянок фронту. Політично важливий момент. Тому що ми показали, що можемо бути теж на території Росії. Тому що ми показали, що можемо використовувати західну зброю на суверенній території Росії. Може, це допоможе нам отримати дозвіл на ракетні удари по території Росії. Але переоцінювати наслідки я теж не став. Тобто, те, що експерти кажуть часто, що от ми можемо обміняти Курщину, до прикладу, на Запорізьку область. Ми не можемо обміняти Курщину на Запорізьку область, тому що з точки зору Російської Федерації, Запорізька область – це область Російської Федерації. Ми можемо теоретично колись, якщо колись будуть якісь перемовини, про вірогідність, яких ми з вами говорили, ми можемо обміняти вивести свої війська з Курської області, якщо росіяни виведуть свої війська з Харківської, якщо вони на той момент її не анексують. Треба бути дуже наївним, щоб вважати, що росіяни будуть виводити самі свої війська з Запорізької області, яку вони вважають Запорізькою областю Російської Федерації. Якщо ми їх звідти виженемо, звісно, вони її виведуть. Не виженемо, не виведуть. Це треба просто розуміти, не вигадувати собі того, чого не буде. До чого може вдатись Путін в цій війні, на вашу думку, максимально? Ядерні удари – це можливий сценарій? Можливо. За певних обставин. Поки що я не бачу для нього вірогідності. І, до речі, я не маю навіть сказати, що це обов'язково ядерні удари по території України або виключно по території України. Зміна ядерної доктрини, яка говорить, що ядерна держава, яка надає неядерній державі можливості по удару території по Російській Федерації, є співучасником війни, оголошується учасником війни, вони передбачають можливість ураження об'єктів на території цієї ядерної держави як держави-агресора. Це зміна підходу. І це, до речі, така лякалка в бік наших союзників. За певних умов такі ядерні удари можуть відбутися. Але, знову-таки, поки що я не бачу ніяких передумов для того, щоб це було реально так. Ми не бачили навіть ядерних випробувань реальних Росії. Ми не знаємо, в якому стані російська ядерна зброя. Я не бачу політичної необхідності в ядерних ударах в ситуації, коли російські війська продовжують пересуватися по українській території. Хай повільно, але продовжують, коли звичайною зброєю знищується українська енергетика. Поки війна вся відбувається на території України, а на території Росії ми контролюємо кілька районів Курської області, ніякої політичної і воєнної необхідності в ядерному ударі я не бачу. Ситуація може з роками змінитися. Якщо ми будемо з вами говорити там в 2027 або в 2029 році, я вам можу сказати інше. Але поки що ми в цій ситуації, в якій ми є. Скажіть, оце промацування постійно повітряної оборони Європи, країн НАТО, Румунії, Польщі, Росія не випадково, мені здається, туди потрапляє в повітряний простір їхні безпілотники, їхні ракети. Росія таким чином, як на думку Нідерландів, хоче подивитись, як НАТО буде реагувати на це? Я думаю, що це не тільки провокація, це і спроба використати територію Польщі або Румунії для більш вдалих ударів по території України. І розуміння того, наскільки можна використовувати ракети і безпілотники через повітряний простір інших країн для того, щоб обійти українську систему протиповітряної оборони. А не намагання знайти якісь об'єкти на території стран НАТО, які Росія хотіла б поцілити. Тобто в цій перспективі, якщо ми говоримо ціллю
ні Польщі, ні Румунії не були. Я не бачу ніякої реальної підстав вважати, що Росія почне прямий конфлікт з країнами-членами НАТО. І я завжди закликаю не вигадувати таку можливість з однієї простої причини. Якщо ми вважаємо, що Росія готова до війни з країнами-членами НАТО, і її не лякає оця ядерна парасолька Вашингтону і таке далі, і таке інше, чому ми тоді хочемо вступити до НАТО і шукаємо ядерних гарантій? Тому, значить, не існує ніяких ядерних гарантій. І не існує ніякого НАТО. Взагалі немає ніякої системи безпеки. Чому ви з одного боку наполягаємо, щоб нас прийняли до НАТО, а з іншого боку лякаємо наших сусідів, що Росія на них нападе, якщо вона нас знищить? Ви не бачите в цьому алогічності? Або країни-члени НАТО впевнені, що членство в НАТО гарантує їм мир, і тоді ми хочемо до них. Або НАТО нічого не означає, воно втратило свої функції, але тоді чого ми до нього хочемо потрапити? Що воно нам дає? Ну, ми надіємося, що країни НАТО допоможуть нам у майбутній. Ні, чекайте, якщо Росія сама них може бомбардувати, Ну, вони прямо ні разу не бомбардували. ну, значить, тоді маєте вирішити, або вони готові це робити, або не готові. Або туди, або сюди. Не можна бути напіввагітним, розумієте? Є факти. Або ми вважаємо, що НАТО дієздатне, і тоді не лякаємо наших сусідів нападом Росії, або ми вважаємо, що НАТО не дієздатне, але тоді не морочимо нашим сусідам голову з нашою євроатлантичною інтеграцією. Щось треба вибрати. Не можна водночас лякати країни-члени НАТО, що Росія на них завтра нападе, і вимагати, щоб нас прийняли до НАТО. Так не буває. Це виглядає якимось божевіллям. Звичайно, хотілося б, щоб президент Байден в останні місяці свого перебування на посаді ухвалив би певні рішення, які б полегшили нашій країні можливість стримування російської агресії. До речі, удари по суверенній території Росії – це точно таке рішення. Але це рішення, які не знищать російські літаки, які вже переміщені на безпечно для росіян відстань. Це не рішення, які повністю знищать російські арсенали з тієї причини, що вони теж можуть не знаходитися всі в зоні досяжності. І найголовніше, ми не знаємо, скільки у нас ракет, щоб це зробити. Ми можемо мати дозвіл використовувати ракети, але ані я, ані ви не знаємо, якою кількістю арсеналу ми, в принципі, можемо оперувати. І яка кількість у Росії арсеналів. Ми ж з вами не в Генеральному штабі знаходимося. Ось у нас з вами є територія Росії з її арсеналами, окупована територія з її арсеналами, потреби на лінії фронту, потреби для захисту української інфраструктури, яка знищується росіянами. І на все це потрібні ракети. Ані ви, ані я, ми не знаємо кількості цих ракет. І добре, що не знаємо. Я сподіваюся, що і росіяни не знають. Але оперувати тим, до яких наслідків це призведе, можна тільки з цифрами в руках. А всі експерти, про які ви говорите, вони оперують не цифрами, а бажаннями, розумієте? Це підміна математики літературою. А я не підміняю математику літературу. Я коли не можу проаналізувати, я не можу проаналізувати. Я вважаю, що таке рішення буде позитивним. Наслідків не знаю, це як з Курською областю. Рішення позитивне, але наслідки можуть бути не такими, на які ми розраховуємо. Немає якихось чудесних рішень. Я думаю, що тут треба схилятися до того, що сказав генерал Валерій Залужний, який чітко сказав, що в цій війні не може бути перелому, якщо не буде значного технологічного відкриття на рівні когось, відкриття пороху. Все. Треба заспокоїтися і це зрозуміти. На вашу думку, як українцям і росіянам жити в майбутньому? То дочекайтеся хоча б закінчення коли війни. Коли ця війна завершиться, а як жити ось цим двом країнам? Знову таки, це... Ну, і ще раз вам кажу, дочекайтеся ви закінчення війни, перш ніж задавати такі питання. Ну, серйозно. Ну, як живуть зараз чеченці з росіянами? Та вони їх купили просто. Ну, а ви уявляєте собі, що рівень негоціації, рівень ненависті у чеченському суспільстві по відношенню до російського був в рази вищий, ніж в українському по відношенню до російського. Путін те, що зараз робить, він робить фактично чеченську ситуацію. Він намагається довести українське суспільство до такого стану, і це і, до речі, в Грузії так відбувалося і відбувається. Щоб людям було абсолютно все рівно, тільки щоб їх не бомбили, не знищували, щоб не було холодно, щоб вони не думали ввечері, чи доживуть їхні діти до ранку, якщо вони вже вирішили тут залишитися.
Коли у людини головна думка про безпеку дитини, вона просто не знає, чи доживеться дитина до ранку, вона починає думати, що найкращий вихід – те, щоб цією країною керував той, хто дасть безпеку твоїй дитині. Хай навіть у домовленостям з ворогом, який перестає таким чином бути ворогом, стає спонсором твоєї безпеки, тому що він тебе не знищує. Це те, що відбулося з Чечнею. Я не кажу, що з Україною це обов'язково відбудеться, але я вам просто кажу, яка є у Росії тактика в цій ситуації. З чим займаються зараз росіяни? Вони займаються чеченізацією української війни. От всі ці вибухи, які ви бачите, всі ці нальоти, які ви бачите, це дорога в цей бік. Тому я не можу вам сказати, як буде жити Росія і Україна в майбутньому. Можливо, Україна буде найлояльнішою до Росії країна в цьому пострадянському просторі. Як це було, до речі, до 1991 року, коли Українська РСР була найлояльнішою до Радянського Союзу з союзних республік. Фортецею Кремля. Навіть тоді, коли сама Російська Федерація вже не була. Тому що люди були неймовірно налякані Голодомором, 30-ми роками, своїм досвідом виживання. Вони просто були перелякані і вони були готові бути кращими учнями, тільки щоб їх не чіпали. Може так бути? Може. Може бути, що ми навпаки станемо частиною Європейського Союзу і НАТО. І підемо з-під впливу Москви в такій ситуації. Може. А може бути, що ми через 10 років після того станемо Угорщиною в цьому Європейському Союзі і будемо лобіювати московські інтереси в Європейському Союзі. Абсолютно може. Ніякі шанси ще не закриті. Те, що ви бачите, це зараз ще раз кажу, це шок від війни, який проходить. А ми мали суспільство, яке завжди, велика частина якого була ментально і з точки зору ідентичності лояльно налаштована по відношенню до Росії. І ці люди з радістю вам скажуть, що це не росіяни, а Путін, що сама українська влада довела до такої ситуації, що не можна більше допустити ситуацію, коли Україну руйнують і знищуються всі люди, які за це виступають, радикали і націоналісти. І таких людей може бути більшість тих, хто залишиться на цій території, тому що патріоти, вони виїдуть, можуть бути більш мобільними. Якісь залишаться, будуть ходити на майдани і на демонстрації, але буде те, що було. Так теж може бути. Тому коли ви запитуєте, як жити цим двом народам, ви хочете почути від мене: ой, українці ніколи не простять росіян, ми будемо знаходитися в вічному конфлікті. Так теж може бути. Особливо, якщо ми будемо нашу ідентичність вибудовувати від того, яка погана у Росії ідентичність, як багато хто зараз робить. З тих, хто свого часу проповідував російську ідентичність. Я зараз бачу цих людей, які сюди таскали російських письменників, російських співаків, російських акторів, а зараз сидять і кажуть, що росіяни якісь не такі. Але це теж ущербність, як ви розумієте. Тому що якщо будь-який народ вибудовує свою ідентичність в намаганні довести іншим, що він не такий, як сусідній народ, то це теж дуже небезпечний шлях, який може закінчитися цивілізаційною поразкою. Тобто мільйон варіантів. Для мене варіант, який я хотів би бачити, це той варіант, який я хотів бачити ще 24 серпня 1991 року. Демократична, європейська, україноцентрична держава з українською мовою, українською культурою, українською історією, яка не думає про Москву кожного дня. Але я такої держави за 30 з гаком років не побачив. Я не впевнений, що побачу її при своєму житті. Війна не є гарантією цього. Війна є щепленням від, я би сказав, легковажності і тільки. Насамкінець, що ви вважали українцям? Вижити і перемогти.